В сучасному вимірі і в сучасному світі безпека – це не тільки танки, це не тільки зброя і не тільки автомати. В сучасному світі і в сучасному вимірі головний, вирішальний і ключовий бій йде за серця і розум людей. А вже потім приходять танки. В сучасному світі інформаційна зброя – це і є ключовим методом атаки, агресії і поневолення. І не випадково, коли ми згадуємо період правління Януковича, ключовим посилом для суспільства було наступне. Давайте не говорити про мову. Давайте не говорити про релігію. Давайте не говорити про культуру. Давайте говорити тільки про питання соціальні. Відставити усі ті питання, які визначають ідентичність суспільства, які визначають ідентичність нації. І треба визнати, що, власне, на тих територіях, де найбільш отруйною була ця пропаганда, де найбільш були отруєні розум і душа українців ідеями «руского міра», ідеями російської пропаганди, там в першу чергу і появились зелені чоловічки. Там в першу чергу і появилася російська армія. Тому що танки приходять після того, як відбувається перемога на фронті ідей. І тому так, справді, для українського парламенту і для мене, як для голови Верховної Ради України, усі ці роки були одне з ключових рішень. Ті речі, які формують ідентичність. Ті речі, які формують суспільство, які формують націю. І я переконаний, що, власне, ті фундаментальні речі, вони і є основою, і є головним запобіжником від агресії, і є ключовим питанням безпеки. Тих 5 років, які ми пройшли від Майдану і до сьогодні, це ціла епоха. Ціла епоха, яка змінила українське суспільство, яка змінила світ. І Україна тих 5 років була не об'єктом, а суб'єктом світової політики, власне тому, що нам вдалося протидіяти і протиставити російській агресії ефективні і дієві інструменти проти гібридної війни Російської Федерації. І так справді парламент відіграв важливу роль. І парламент, на моє глибоке переконання, він і буде виконувати цю роль до наступних парламентських виборів. Перед нами прийняття закону про мову, перед нами прийняття і обговорення виборчого кодексу, перед нами ще цілий ряд законопроєктів, які мають і дооформити, і підсумувати той шлях тих 5 років. Але, звичайно, попри ті рішення, які ми прийняли, і попри ті рішення, які ми вважаємо точкою неповернення, ми сьогодні маємо великі ризики перед українським суспільством. І ці ризики стоять перед усіма нами. Я пригадую, в 10-му році, коли ми вважали, що вже пройшли ми багато точок неповернення, коли ми вважали, що вже неможливо повернути Україну на той етап, який був до 10-го року, я маю на увазі прихід Януковича, як дуже швидко і дуже інтенсивно в Україні розпочався реванш. Я пригадую, як протягом 5 хвилин будуть в законодавстві змінені положення про шлях України до НАТО. Протягом 5 хвилин голосуванням більшості одна з ключових засад зовнішньої політики України були змінені. Я пригадую Харківські угоди. Ми забули вже той період, коли синхронно з Російською Думою приймали рішення про збільшення російських військ в Криму. Я тоді був рядовим депутатом. Я тоді робив все можливе, щоб цього не відбулося. Але, на жаль, тодішня більшість це зробила. Я згадую прийняття закону Колесніченка-Ківалова. І теж ми тоді всі разом були на мовному Майдані
і з Арсенієм Петровичем, і з багатьма тут присутніми. Але ми не змогли тоді цього змінити. Закон був прийнятий у Верховній Раді України. І тому, друзі, я хочу сказати вам про ціну поразки, про ціну безвідповідальності, про ціну наслідків, коли наш вибір може базуватись на моментах не фундаментальних, не глибинних, а на моментах теперішніх, емоційних. Надто велика ціна поразки. І хто думає, що ми пройшли багато точок неповернення, той глибоко помиляється. Ми пам'ятаємо, як відбувався реванш не так давно. Я можу згадати і столітню історію. Я хочу згадати той період, коли втрата української державності – це не була просто формальна втрата певної інституції держави. Це була втрата захисту для України. Бо, власне, втрата державності призвела до голодоморів, до знищення інтелігенції, до знищення всього українського. І в цей рік, вирішальний рік, ми стоїмо перед вибором. Перед вибором, який буде визначати, а якою Україна буде завтра? А якою Україна буде післязавтра? А якою вона буде через 10, через 20 років? І дехто з кандидатів нам намагається продемонструвати якусь нібито новітню технологію, якесь представлення нового покоління. Але коли я читаю програму, я бачу те ж саме, що я бачив 5 років тому. Я бачу те ж саме, що я чув від Партії регіонів і Януковича. Що, виявляється, НАТО нам треба через референдум. Що, виявляється, мову, культуру і територію треба поставити за дужки. Нема ніякого нового. Це все старе і те, що ми вже чули. Це просто така модернізована версія Януковича, яку намагаються нам подати. І яку, на жаль, багато хто сприймає за чисту монету. І наслідки можуть бути ті ж самі, які були 50-го року. Цей рік – вибори і президента через 8 днів, і вибори парламенту. І в ці дні, в ці моменти ми і будемо давати відповідь на ключові виклики національній безпеці України. І в ці дні від нашої позиції і буде залежати, чи зможемо і надалі ефективно і дієво протистояти російській агресії, чи пустимо руський мір до себе додому, до кожного додому. І в ці дні від кожного з нас буде залежати, якою буде Україна. Для цього не треба бути на Майдані і бути на фронті. Бо фронт ці дні буде проходити через кожну виборчу дільницю. В ці дні треба буде прийти і проголосувати. І, власне, кожен, хто відчуває відповідальність за майбутнє країни, я переконаний і повинен так зробити в ці дні. Безпека явище і широке, і вузьке. Бо, зрештою, її міцність, її основа залежить від кожного з нас і від позиції кожного з нас. І я впевнений, що в ці визначальні для України дні ми сприймемо кожного себе як громадянина, який має відповідальність, високу відповідальність за свої дії, за свої вчинки. І я впевнений, що в ці дні завданням кожного з нас буде зробити свій вклад, вагомий вклад в зміцнення безпеки і оборони нашої країни. Я великий оптиміст. Ми проходили ситуації, здавалося, безнадійні. Арсеній Петрович пригадує на Майдані, коли, здавалося, шансів нема. Я пригадую початок АТО, коли надзвичайно складно було організовувати опір в країні, де була знищена вся система оборони. І я глибоко переконаний і вірю, що і цього разу з Божою поміччю ми зможемо пройти ці виклики, які стоять перед Україною. Україна переможе!